Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Юстина Лавкович, і я рада, що проведу з вами наступну годину. Якраз перед довгими вихідними в Ошаві відбулось офіційне відкриття і посвячення нового відділу Української кредитової спілки. Сьогодні на програмі про важливість відкриття цього відділу для місцевої громади та його значення для загального зростання української громади в Канаді. В сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертстех розповість про одних з визначних українських літераторів та інтелектуалів ХХ століття Віктора Петрова. А канадське турне церковного хору Видубицького монастиря для визначення 120-ї річниці поселення українців у Канаді пройшло з великим успіхом. Сьогодні уривки з концерту в Торонті. І, власне, чудовим співом цього хору починаємо сьогоднішню програму. Христос!